Вітаю з вами телеканал «Відкритий». Прекрасного зимового дня вам бажають Марія Трибушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події понеділка та вихідних – далі у випуску. Двоє людей з опіками в лікарні. Такі наслідки вибуху газового балончику у Кривому Розі. Про те, що горить прибудова до двоповерхового приватного будинку на 101, повідомили мешканці вулиці Ярослава Мудрого. Вогонь пошкодив майно, техніку та стіни житла. Як з'ясували рятувальники, причина загоряння – газовий балон у прибудові. У пожежі постраждали двоє молодиків – 29 та 31 року. З опіками обличчя та голови їх ушпиталили до міської лікарні. У Дніпрі горіла двоповерхівка. Пожежа сталася на площі Троїцькій Шевченківського району. Як з'ясували рятувальники, займання виникло у квартирі на другому поверсі. Вогонь знищив меблі, побутову техніку, облицювання стін. Пожежникам знадобилося 9 хвилин, аби повністю приборкати полум'я. Пожежу ліквідовано о 6 годині 53 хвилини. До місця пожежі залучено 3 одиниці техніки і 8 чоловік особового складу. Загиблих та постраждалих на пожежі немає. Наркобанду затримали у Кривому Розі. Працювали виключно у центральній частині міста. 5 магазинів на колесах збували метамфетамін. Товар фасували у трубочки та збували з рук у руки. За добу продавали 6 тисяч доз, приблизно на 100 тисяч гривень. За місяць в касі мали 4 мільйони гривень. До складу групи входило за 20 людей. Кожен відповідав за свій напрямок роботи – організація, постачання, фасування, збут та контроль коштів. Торгували під прикриттям групи фізичної підтримки, до якої входили професійні спортсмени. Над викриттям наркоугрупування правоохоронці працювали понад рік. Під час затримання у злочинців вилучили наркотики, зброю, мобільні телефони, банківські картки і гроші. За продаж наркотиків за грати можуть потрапити на 12 років. Дії наркозбувачів суворо контролювалися групою фізичної підтримки, до якої входили професійні спортсмени. У разі невиконання збувачами нормативів із продажу психотропу або спроби сторонніх дилерів здійснити продаж заборонених речовин на їхній території, вони здійснюють психологічний та фізичний тиск. Крім того, щодоби члени групи звітували перед своїми бухгалтерами щодо кількості збуту метамфетаміну та виручки. Замінування нардепів. На лінію 102 зателефонував чоловік і повідомив. В адміністративній будівлі Верховної Ради закладено вибухівку. І він має намір підірвати її дистанційно. Поліціянти вирахували. Злочинець із Дніпра. Ним виявився 49-річний чоловік, якого затримали вдома. Недомінеру вручили підозру за статтею завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. Тепер за грати він може сісти на 8 років. У Павлограді чоловіка врятували від холодної смерті. На 101 люди повідомили, що на річці Вовча під лід провалився чоловік. Коли надзвичайники прибули на місце, постраждалий був за 7 метрів від берега у воді. Самостійно дістатися суші він не міг. За допомогою надувного човна та мотузок 39-річного чоловіка доправили на берег. Від госпіталізації він відмовився. Плюс 55 нових інфікованих за минулу добу на Дніпропетровщині. 10 померло від ускладнень. Водночас COVID-19 побороли 277 пацієнтів. Загалом в Україні минулої доби понад 1800 нових інфікованих. Померло 133 людини. Одужало понад 4,5 тисячі українців. Майже вдвічі більше грошей, ніж торік, надійшло до бюджету Дніпра за паркування. У 2021-му, кажуть у мерії, активно упорядковували автопростір. Облаштували 68 майданчиків для безкоштовного паркування, на 85 локаціях нанесли спеціальну розмітку, яка забороняє паркування, зупинку чи стоянку авто. Для зручності пішоходів встановили 2,5 тисячі антипаркувальних стовпчиків, насамперед серед місця. На проспекті Яворницького, вулицях Старокозацького та Воскресенський. У 2022-му обіцяють, підуть у спальні райони. Антипаркувальні стовпчики встановлюватимуть на вимогу мешканців дворів. З початку року до бюджету Дніпра за паркування надійшло 21 мільйон гривень, тоді як у 2020-му – 14 мільйонів. На сьогоднішній день на території міста Дніпро функціонують 214 безкоштовних майданчиків.
для паркування, там, де здійснюється паркування безкоштовно. І тільки за цей рік ми обладнали 68 таких паркувальних майданчиків. Це близько 680 паркувальних місць, 10% з яких формуються місця для людей з інвалідністю. 25 грудня в усьому світі відзначали найважливіше свято християн – католицьке Різдво Христове. Вже 4 роки в Україні офіційно відзначають два Різдва – 25 грудня та 7 січня. За новим григоріанським календарем відзначають українські католики та протестанти, а за старим юліанським – православні та греко-католики. Чому в Україні святкують два Різдва? Далі в сюжеті. 25 грудня в Римській імперії традиційно відзначало одне із найважливіших свят – День непереможного сонця. Цей день був першим після зимового сонцестояння, коли темрява відступала і світловий день ставав довшим за ніч. Християни приходять, місіонери, і кажуть, цим сонцем, яке приходить, є Ісус Христос. І давайте будемо святкувати народження справжнього сонця, яким є Ісус Христос. Православні католики святкують День народження Христа за різними календарями. Ми на Заході – за Григоріанським – 25 грудня, а в колишніх республіках Радянського Союзу – за Юліанським – 7 січня. В Європі Різдво Христове вважається головним святом року. Підготовка до нього починається практично з початку грудня. У більшості міст відкриваються ринки та ярмарки, крамниці і приміщення прикрашають гірляндами та ялинками. Для того, щоб нові покоління, тих виростали, да, совєтських граждан, для того, щоб вони їх віднадати від Різдва, щоб вони не святкували його, придумали оцей Новий рік з Дідом Морозом, це ще в 34-35 роках. Новий рік святкували в Російській імперії до 1917 року, але все ж таки Різдво залишалось головним святом. Новий рік то більше так для розваги певної. А от в Совєтському Союзі фактично Новий рік став найголовнішим святом. Наразі в Україні два Різдва – 25 грудня та 7 січня – державні вихідні та святкові дні. Нещодавно глава Православної церкви України Єпіфаній підтримав ідею святкування Різдва лише 25 грудня. Проте, аби віряни звикли до таких змін, за його прогнозами знадобиться щонайменше 10 років. Нам би хотілося святкувати разом. Було би чудово, якби ми святкували в цей самий день, тому що тоді, якби, думаю, це теж би нас привело до якоїсь єдності. Ми поцікавилися у дніпрян, чи готові вони святкувати Різдво тільки 25 грудня. Я святкую, тому що в мене чоловік греко-католик. Різдво повинно бути одно. Ну, а як в нас так виходить? Мені подобається обидва Різдва. Головне, щоб був, як це, людина носила Бога в душі. А коли святкувати, це вже такий вибір. Замечательно, я ко всім хорошо отношусь, к католикам, к протестантам, к православним. У нас, мені кажется, люди празднують, коли хочуть, що хочуть. Вибір людей. Україна – це свобода. За даними соціологічної групи «Рейтинг», наразі лише 4% українців святкують Різдво 25 грудня. Тож поки що для більшості українців цей день – додатковий вихідний та ще одна нагода провести час у родинному колі. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Новорічні старти у Дніпрі. Традиційна естафета поставила крапку в насиченому сезоні легкоатлетів Дніпропетровщини. У змаганнях взяли участь представники найкращих спортивних шкіл регіону. Хлопчики і дівчата від 10 до 15 років бігли дві естафети – 5 по 150 метрів та 5 по 300. Переможців і призерів новорічного турніру медалями і дипломами особисто нагородила бронзова призерка Олімпійських ігор 2020 у Японії Ярослава Магучих. Прошли очень увлекательно, было интересно. И незабываемые эмоции просто. Да, особенно, когда вот бежим первые, знаю, что. Ну, наверное, главное было бы не подвести команду, показать сплоченность и одержать победу. Когда награждала, тоже себя вспоминала в детском возрасте, когда здесь бегала, тоже и эстафеты новогодние, и просто соревнования. И, конечно, приятно, что много детей все-таки принимало участие в этих новогодних эстафетах. И было все так здорово, мне было так приятно поздравлять детей. На цьому я ставлю крапку. Ще більше новин читати на нашому сайті opentv.media, а сюжети переглядайте на нашому YouTube. Залишайтесь відкритим. Бажаю вам продуктивного тижня та натхнення.